Доброго вечора, дорогі телеглядачі. До вашої уваги програма «Формула здоров'я». Найперше нагадаю, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Це означає, що протягом найближчої години ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до нашої гості. Останнім часом поняття «стрес» набуло чималої популярності. Недарма минуле 20-те століття називалося століттям стресу. Нині 21 століття, але стрес, незважаючи на жодні перешкоди, дуже гарно, дуже спокійно увійшов у наше життя. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна надати психологічну допомогу населенню в екстремальних стресових ситуаціях. А до нас у студію ми запросили лікаря-психіатра Тернопільської обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні БИЛО Оксану Михайлівну. Знайомтесь, візитка лікаря. БИЛО Оксана Михайлівна народилася у Тернополі. У 2001 році закінчила з відзнакою Тернопільську середню школу номер 26. У тому ж році вступила до Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського. У 2007 році успішно закінчила вуз за фахом «Лікувальна справа». 2007-2009 роки проходила інтернатуру у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького на базі Тернопільської обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні. З 2009 року працює лікарем-психіатром психіатричного відділення номер 1 Тернопільської обласної комунальної психоневрологічної лікарні. Постійно підвищує фаховий рівень. 2005-2007 роки – навчання за напрямком «Груповий психоаналіз». Учасник багатьох балінтовських груп та конференцій. Заміжня – чоловік БИЛО Тарас Леонтинович, лікар-хірург, виховують сина. Доброго вечора, Оксана. Доброго вечора, пані Тетяно. Надзвичайно. Доброго вечора, глядачі. Ми вам надзвичайно вдячні за те, що ви завітали до нас в такий нелегкий час для нашої країни. Для кожного з нас. Для кожного, тому що те, що відбувається сьогодні, хвилює, напевно, кожну людину, кожного українця. Отже, сьогодні ми поговоримо про психологічну допомогу населення в екстремальних стресових ситуаціях. Ми будемо говорити про те, як зарадити їм і як вийти з цих ситуацій. Так? Найперше, я би хотіла, щоб ви нам, як фахівець, сьогодні пояснили поняття здоров'я. Що таке? Яку людину можна назвати здоровою? Здоров'я, згідно визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, це є стан повного психічного, фізичного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність якихось фізичних вад. Тобто, можна сказати, що здоровою почувається та людина, яка не тільки фізично здорова, але яка і внутрішньо почуває себе спокійною, почуває внутрішню гармонію. І тоді людиною можна назвати повністю здоровою. Тобто формулу здоров'я можна вивести так. Це фізичне здоров'я плюс духовне здоров'я. Так? Так? Дійсно так. Добре, приємно чути. Отже, перейдемо безпосередньо вже тоді до теми. Психічні реакції людини в екстремальній стресовій ситуації. Як реагує людина в таких ситуаціях? Кожна людина є індивідуальною і є дуже багато різних психологічних реакцій, але вони, значить, в людей проявляються по-різному. Це може бути реакція страху, реакція тривоги, паніки, неспокою. Це може бути рухове збудження, може бути протилежна реакція ступору психічного, може бути ажитація, такі рухи неконтрольовані людини, хаотичні, коли людина біжить, чогось боїться, переживає. Також може бути стан апатії, коли людині нічого не хочеться. Вона, значить, не хоче ні їсти, не хоче ні спілкуватися ні з ким, вона втомилася від цього. Також може це бути стан депресії. Та чи інша прояв, психічна реакція, залежить від того, чи є людина холериком, чи вона є меланхоліком, чи вона є сангвініком? Це не зовсім залежить, тому що і в холерика, і в меланхоліка, і в сангвініка можуть бути реакції і страху, і паніки. Але ці всі стани, вони мають як позитивне забарвлення, так і негативне забарвлення. Справді? Так. Поясніть.
Наприклад, страх, він проявляється в різних людей по-різному. Людина, яка попала в ліс і побачила ведмедя, там ще вовка, і вона відчуває страх. І це є позитивна реакція страху, тому що вона починає втікати від цієї тварини. А людина, яка кожен день відчуває страх, ходячи на роботу, вона переживає. Тобто виходячи з дому, потрапляючи в транспорт. Так. І вона, є такі люди, що бояться сідати в транспорт, що бояться ліфта, що бояться соціуму. Це вже є негативний прояв страху, тому що таким людям дуже важко жити з цим страхом. Вони його відчувають протягом цілого дня. І вже з таким страхом то потрібно звертатися за допомогою, тому що людині некомфортно жити. Тобто це такий, так би мовити, хронічний стрес? Є таке поняття «хронічний стрес»? Так. Це хронічний стрес, коли кожен день людина постійно відчуває стрес. І це є дуже важко такій людині з ним боротися. І багато людей не вміють з цим боротися. Цьому потрібно вчитися. Я би хотіла розповісти, як можна цей стрес попередити і як можна з ним боротися. Але спершу стрес. Так. Що це таке? Це постійний стан напруги? Що, ну, там, умовно, виникає у людини ну, внаслідок якогось потужного впливу. Так. Це внутрішній стан, який є для людини неприємним. Він проявляється, крім внутрішніх проявів цього страху, є ще зовнішні прояви. Це так називаються вегетативні прояви. Це підвищення серцебиття, підвищення артеріального тиску, почервоніння шкірних покривів, підвищення, може бути навіть потовиділення. І це є вегетативні прояви страху. Ясно. Скажіть, будьте добрі, до чого може призвести стрес? Хронічний стрес, якщо його не знімати, не вміти з ним боротися, він може привести згодом до депресії або до інших психічних захворювань. Тобто, а депресія? Я так розумію. Значить, людина дістала, ну, скажімо так, дістала стрес. Так? Угу. Вона починає аналізувати. Боятися, лякатися, ще чогось, ще. І це може призвести або сильніша людина, або вона починає шукати вихід з ситуації, або вона впадає в депресію. Так. Так? Це так виявляється? Так. Що таке депресія? Депресія – це є психічне захворювання, характерними ознаками якого є знижений настрій на протязі довгого періоду часу. Також ознакою є песимістичне ставлення до самого себе, людина незадоволена собою, людина у темних тонах бачить майбутнє. Значить, вона проявляється також різними соматичними симптомами депресії навіть. Це, знову ж таки, може бути підвищення серцебиття, почастішення, підвищення артеріального тиску. Це людина, значить, вона постійно перебуваючи у стані такого поганого настрою, вона важко засинає, в неї втрачається апетит або навпаки підвищується апетит. Характерним є також те, що такі люди можуть, значить, або збільшувати свою вагу, або навпаки худати. Це навіть може 5% маси тіла на протязі одного місяця. Так. Тоді скажіть, будь ласка, чи може людина сама вийти зі стану стресу? Ну, сильніша так. Може, напевно. Сильніша, так. Кожна людина спочатку, звичайно, намагається вийти. Хтось по одному, хтось по другому. Дуже важливо в цей період не почати вживати алкоголь, тому що всі ми знаємо, це є дуже багато людей використовують як легкий спосіб зняти стрес. Угу. Дуже важливо не починати вживати ніякі наркотичні речовини. А якщо вас щось турбує, ну, кажуть, є такий спосіб, піду я до сусідки, розкажу, постукаю, сусідка мене вислухає. Або піду я на каву з подружкою. Це ж також є методи зняття стресу на перших етапах, коли людина може сама з собою боротися і своїми цими негативними емоціями. Це дуже часто допомагає? Так, це допомагає. Значить, але до сусідки на каву, на шкідливо. Це дуже добре. Так.
Потім, згодом, коли людина почуває цей стрес постійно, кожен день, це є дуже важко для неї. Це важко в соціальному плані, в тому, що важко на роботу ходити, погіршуються стосунки в сім'ї. І тому не варто боятися звертатися до фахівців, тому що приходьте, ми порадимо, психолог, психоаналітик, психіатр, вони порадять вам, вислухають вас в першу чергу і допоможуть. Шановні телеглядачі, нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Сьогодні мова йде про психологічну допомогу населенню в екстремальних стресових ситуаціях, що сьогодні для нас усіх є дуже і дуже важливим. У нас у студії лікар-психіатр Тернопільської обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні Оксана Михайлівна Бело. Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам і ставте свої запитання до фахівця. Оксана Михайлівна, добре, можна на каву, можна до подружки, якщо це допомагає. Чи може людина, чи можете ви порадити якісь заняття, там, тренінг, я не знаю, якусь там гімнастику, щось таке, що може людину от з того тяжкого стану стресу вивести? Перш за все, це потрібно заспокоїтися. Вихід є з цього. Потрібно добре висипатися, гарно харчуватися. Всі ми знаємо, дуже корисні овочі, фрукти, жирна риба. Вона містить омега-кислоти, які допомагають боротися зі стресом і з проявами депресії. Також дуже є корисними горіхи, різні горіхи. Це потрібно гарно харчуватися. Ніколи не забувати про сніданок, завжди обов'язково снідати. На протязі робочого дня знаходити декілька хвилин для того, щоб відключитися. В кого сидяча робота, то стати, походити, зробити декілька вправ, тобто поміняти вид діяльності. Ще крім того, якщо от людина відчуває гостро стрес і от має йти на екзамен, і вона переживає, то потрібно навчитися методики дихання. Для цього потрібно вдихнути глибоко через ніс, на деякий період часу затримати дихання і тоді видихнути вже через рот. Так зробити декілька разів, 4-5 разів, і людина відчує, що вона заспокоїться. Так? Так. Нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, от сталася така в сім'ї проблема. Людина, наприклад, в такому стресі, що не може себе заспокоїти. Чи би могла Оксана Михайлівна приїхати на дім і порадити тій людині щось? Будь ласка, Оксана. Скажу ваші відповіді, Оксана Михайлівна, я дуже дякую. Я вам дуже дякую за запитання. Ця людина, вона, яка перебуває в стресі, вона, значить, має хотіти в першу чергу звернутися до фахівця. Потрібне бажання цієї людини, бо дуже важко допомогти людині, яка цього не хоче. Якщо людина хоче, звичайно, вона може звернутися до нас в лікарню. В нас багато фахівців, не тільки лікарів, і багато психологів, психотерапевтів. І ми обов'язково вам допоможемо. Звертайтеся. Добре. Якщо людина не хоче йти в лікарню, не хоче нікуди звертатися, вона замкнулася в чотирьох стінах, їй погано, рідні бачать, що це ні до чого хорошого не призводить. Фахівці виїжджають додому ваші? Такому. Так, дуже часто виїжджають, родичі викликають швидку допомогу, і вже тоді цю людину... Але це треба зробити обов'язково, так? Так, так. Це потрібно зробити, якщо вже більше нічого не допомагає, ні вговорювання, то це обов'язково потрібно звернутися до фахівця, тому що це є небезпечно і важко для цієї людини. Добре, зрозуміло. Депресія. Чи може людина сама вийти з депресії?
Сама людина може, звичайно, якщо це легка депресія, і людина вміє... Ну, от є так. Там яка осіння депресія буває часто загострення, у людей. Так. Да, загострення, так. У весняно-осінній період. Угу. Але частіше депресія, вона важка, проявляється важко, і людині дуже важко критично оцінити свій стан і самому вийти з депресії. Угу. І тому я раджу звертатися в таких випадках до фахівців, до людей, які знають, які навчалися, тому що сам собі психіатр – це як сам собі стоматолог, кажуть, боляче і неефективно. Тому що треба звертатися до фахівця краще, так? Добре. Самому не експериментувати. Добре, я зустрілася з таким поняттям, як соматофорні розлади. Що це таке? Так, є таке поняття. Це розлади, які виникають у осіб, які не вміють проявляти або не хочуть свої емоції. На протязі довгого періоду часу людина відчуває, наприклад, страх, неспокій, тривогу. І вона не розряджає ці емоції. Це означає, що вона не показує іншим так, те, що так. Як. Вона, тобто зовні вона спокійна абсолютно, так? Зовні вона спокійна, а всередині дуже багато є різних емоцій. І людина їх всіх тримає собі, не ділиться ні з друзями, ні з колегами. І в таких людей дуже часто вони на протязі довгих років, місяців носять ці симптоми, не розповідаючи нікому, і вони виливаються у різні захворювання. Це можуть бути захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, дихальної системи, сечостатевої системи. Захворювання шкіри, і вони дуже різноманітні. Так. Добре, а як, ну, як з цим боротися? От що зробити? Людина зовнішньо спокійна. Вона вважає, що вона з цим справиться, це пройде, але це турбує оточуючих. Як примусити таку людину звернутися до фахівця? Примусити, благати? Я не знаю. Такі люди, звичайно, вони звертаються до фахівців, і вони звертаються по тих скаргах, що їх турбують. Ось, наприклад, людину турбує серце, болить серцеві болі, вона відчуває. І така людина звертається спочатку до кардіолога, вона обстежується, проходить всі необхідні аналізи, електрокардіограму, всі інструментальні методи обстеження. І кардіолог дивиться, обстежує, людина здорова. Тобто всі аналізи в неї добрі, обстеження. Ви не мій пацієнт. Так, ви не мій пацієнт. Людина... Оксана Михайловна, оце мені дуже важливо. Послухаємо глядача, тоді продовжимо. Добре? Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми з чоловіком живемо довший час, і в нас є дитина, вроді би все нормально, але останнім часом ми не можемо знайти спільної мови. Спільної мови, так. У нас постійно зриви, скандали, і від цього страждає дитина. Ви просите поради, так? Так. Будь ласка, Оксана Михайлівна. Дякую за запитання. Так, дійсно, це є важка сімейна ситуація. І я би радила звернутися все-таки до фахівця, спочатку до психолога, до психоаналітика, до дитячого психолога. Також я би вам радила звернутися до сімейного психотерапевта і все-таки піти цілою сім'єю, з чоловіком, з дитиною. Це не страшно. Це є, скажімо, досить навіть цікаво, позитивно. Дитина буде в цей час гратися іграшками, буде спілкуватися з психологом, але це є помічним. І після того, як ви звернетеся, я думаю, що він, фахівець, вам допоможе. Не бійтеся, все вас вийде. Так. Оксана Михайловна, а можете розповісти, що відбувається у фахівця? Прийшла пара. Ви вчите слухати один одного? В першу чергу, так. Слухати один? Слухати, і ми знову ж таки вчимо вчитися говорити, розповідати. Якщо сімейна пара посварилася, ми вчимо розповідати про свої емоції, в першу чергу, висказувати один одному свої почуття. Один наш тернопільський, нині покійний, дуже відомий актор, казав колись, зі мною жити легко. Просто треба робити все так, як я хочу.
І його дружина справді, це дуже щаслива подружжя було, вони гарно життя прожили, і справді це було так, але от дружина прийняла цю сторону. Прийняла це від того, можливо, вона там десь була ущемлена трошечки, все, і вона, але от народна мудрість, десь я прочитала таке, кажуть, важливо в парі не чути себе, а чути іншого. Якщо ви будете робити це удвох, ви будете надзвичайно щасливі. Чи це так з наукової точки зору, чи це є так? Це із практичної також так точки зору. Дуже важливо навчитися слухати один одного. Слухати вдома, слухати на роботі, поважати, дослухатися до один до одного. Слухати свою дитину. Що вона вас хоче. Дитина, вона може не проявляти і не розповідати своїх всіх емоцій, бо вона не знає, як це зробити. Але дитина, вона відчуває дуже сильно емпатію, тобто співпережиття. І вона відчуває, якщо мама злиться, якщо мама сердиться, і вона це відчуває. Мамі не обов'язково це говорити. Дитина все розуміє. Угу. От на практиці там західних країн, Америки, зокрема, там не встигли щось, чогось, десь там не такий настрій в людини, вона вже раз і в свого психолога є. Чи це є добре? Це є дуже правильно і добре, тому що депресія і інші психічні розлади, вони все-таки потребують кваліфікованої допомоги. Депресія. Так. Я веду до того, от, що дзвонила нам молода жінка, непорозуміння. Зараз підемо, не підемо, ай, не підемо, краще підемо. Краще підемо. Ми мусимо звикнути так жити. Для того є фахівці, які нам можуть кваліфіковано допомогти. Не треба шукати бабки. Самому. Або, відкривати так. Америку. Треба іти і слухати. Правда? Правда. Звертайтесь, будь ласка, до фахівців, вам допоможуть. Напевно, вас поєднала любов. Ви народили дитину, у вас чудова сім'я, але ви зараз не чуєте один одного, так, Оксана Михайлівна? Так. В Сполучених Штатах Америки депресія – це друге захворювання, з приводу якого видають лікарняний листок. Прошу дуже. Так. Тому що не бійтеся звертатися. Якщо вас щось турбує, дійсно, ідіть до психолога, ідіть до психотерапевта, ідіть до психіатра. Це не страшно. Не бійтеся стигматизації, не бійтеся розповідати про свої проблеми. Завжди треба прийти, порадитися спочатку, поговорити, поспілкуватися. Ми вам обов'язково допоможемо. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Прошу. Я хочу говорити з Оксаною Михайлівною. Безперечно. Я хочу спитатися. От вона так дуже гарно говорить, що якщо, наприклад, є якісь проблеми, треба йти до неї, психіатричну лікарню, і там вирішувати питання. Але в психіатричній лікарні я вже лежала кілька разів, там ставлять мені сценічний той невроз, і депресія буває одночасно, але лікування там погане. Поговорити ні з ким, грошей треба багато. А чому, я перепрошую. А чому не можна зробити якийсь анонімний кабінет, де б людина безплатно пішла, поспілкувалася, висказала своє, того нічого немає. Зразу поліклініку і ложить в лікарню. Я дуже перепрошую, якраз у нас і є такі служби, так, Оксана Михайлівна? Будь ласка, я вам дуже дякую за запитання. Ви просто не володієте інформацією. Але от зараз нам Оксана Михайлівна все розповість, і ви будете знати, де можна отримати кваліфіковану допомогу також. Так? Так. Кожен день з 5 до 8 години в будинку профспілок в нас є добровільні такі волонтерські групи. Там психологи, психіатри, психотерапевти на добровільних засадах безкоштовно кожен день приймають людей, які мають якісь скарги, внутрішній неспокій, проблеми, з 5 до 8 години. Будинок профспілок, це на Танцорова. Наші помічники зараз вам дадуть телефон, ви, будь ласка, запишіть, і обов'язково туди зверніться, вам допоможуть, обов'язково допоможуть. Це дуже добре, що є такі групи, тобто ми рухаємося, ми кудись ідемо. Ми залишаємо людину наодинці з собою в такі важкі часи, в час там стресу, депресії. І сьогодні ми можемо говорити з людиною. Це дуже важливо, правда, Оксана? Так. Ми говорили з вами про соматоформні розлади.
Людина вважає, я так зрозуміла, що це навіювання в якомусь сенсі чи ні. Так, у мене сьогодні там серце. Я пішла до кардіолога, обстежили аналізи, таке-таке. Ви не мій пацієнт. Вийшла, пішла далі до невропатолога, потім уролог, потім там я ще хтось з фахівців. Що це означає? Ніде нічого не знаходять, якби фізичний стан здоровий. Більш-менш здоровий. Важко говорити про те, що в нас люди здорові всі, але більш-менш здоровий, але людину турбує. Людину турбує інші скарги, так, крім фізичного стану. Дійсно, такі люди на протязі довгого періоду часу, декількох місяців, навіть років, ходять до різних спеціалістів. Але дуже часто, знову ж таки, є поступлення таких пацієнтів, які були в невролога, були в кардіолога, і лікар обстежив, є кваліфіковані фахівці всюди, безперечно. І вони, знову ж таки, направляють вже тоді до психіатра або до психолога таких пацієнтів. Є в нас дуже багато таких людей, які звертаються і поліклініку, звертаються і в стаціонар, і до психолога також. Нам телефонують, так? Мені підказують, що є запитання від глядачки, але вона не хотіла його озвучувати. Каже про те, що, зараз мені підказують наші помічники, про те, що до психіатра вона би пішла, але вона боїться йти, тому що їй зараз напишуть у карточці, що в неї психічні розлади. Як ви до цього ставитесь? Я зрозуміла, що за консультацією, там, за консультацією в стані стресу або депресії, так? Не варто боятися. В першу чергу це потрібно заспокоїтися і прийти до фахівця. Ми працюємо згідно закону України про психіатричну допомогу. Ми не відомості конфіденційні, інформація не розголошується. Ви, якщо приходите перший раз, ви приходите просто поговорити. Ніяка історія хвороби на вас не заводиться. Згодом, якщо ви хочете вже лягти в стаціонар, тоді ви лягаєте, обстежуєтеся, ви тоді приймаєте відповідне лікування. Але це не означає, що людині напишуть психічно ненормальна особа? Ні. Не варто боятися психіатрів. Ми не звикли до цього, Оксана Михайлівна. Ми не звикли ходити до психолога, до психіатра, до психотерапевта. Ми не звикли. Ми намагаємось справитися самі і заганяємо себе в глухий кут. Тоді це вилазить на рівні фізичному. Ті самі серцево-судинні, що ви казали, так? Так. Хвороби, там, виразки шлунку, 12-палої і так далі. Так? Якщо ми не підемо один, другий, третій день, не підемо рік і не звернемося до фахівця, тоді це дійсно може перерости в інші захворювання. Так що не варто боятися. Звертайтеся. Я би хотіла, щоб ми зараз поговорили про початок психічних розладів людини. Що повинно насторожувати в поведінці близької людини оточуючих? Перш за все, це зміни поведінки. Коли людина починає занадто багато спати або перестає спати вночі, у людини порушується апетит, вона починає або дуже багато їсти, або взагалі відмовляється від їжі. Це має вже насторожити. Людина замикається у собі, не хоче спілкуватися з друзями, не виходить з хати, закривається у себе в кімнаті. Це має насторожити, знову ж таки, родичів. В таких випадках спочатку треба поговорити з такою людиною. Спокійно підійти, взяти за руку, сісти. А може щось тебе турбує? А що тебе турбує? Це не означає, що треба рахувати кількість там вареників, які з'їла людина. І ніякому випадку не потрібно дорікати такій людині. Треба зрозуміти, можливо, це прояв хвороби якоїсь. І потрібно з такою людиною перш за все поговорити. Якщо це не допомагає, і ви бачите далі, що людина знову ж таки міняється в поведінці, знову не спить, чи психомоторне збудження у людини, тоді обов'язково потрібно викликати швидку допомогу, якщо це є небезпечно для цієї людини, або звернутися самостійно, прийти чи до нас в лікарню, чи в поліклініку до фахівця. До фахівця обов'язково, так? Якщо ви бачите зміни. Оксана Михайлівна, до чого може призвести стрес?
Стрес, якщо він проявляється хронічно, кожен день виникає в людини, він може призвести до багатьох психічних розладів. Ми говорили про такі хвороби, там, як цукровий діабет, захворювання шкіри, серцево-судинна страждає система. Але в найгіршому до чого може призвести стрес? Найгіршому все ж таки це депресії і автодеструктивної поведінки. Коли людина починає зловживати алкоголем, коли людина починає вживати наркотичні речовини, починає психостимулюючі засоби вживати. А в самому крайньому випадку це автодеструктивна поведінка призводить до спроб суїцидальних. Тобто, коли людина має погані думки, не хоче жити і пробує завершити життя. Зустрічались у вас такі? Були у вас такі пацієнти? На жаль, так. В нас зустрічаються такі пацієнти. Дуже часто зустрічаються. Я працюю в чоловічому відділі, тому я більше зустрічалася з чоловіками, які поступали. Молоді хлопці в стані алкогольного сп'яніння дуже часто через нерозділене кохання робили суїцидальні спроби. І це є дуже болюча тема, дуже важка і для самого пацієнта, і для його родичів. Так, це дуже проблемно. Оксана Михайлівна, а от останній, зараз вся країна в стресі, так? Останні 3 місяці. До вас часто зверталися люди, привозили пацієнтів, які намагалися покінчити життя самогубством? Останнім часом я замітила, що навпаки, дуже мало почали поступати з суїцидальними спробами. Так, я це можу пояснити тим, що в людей появилася мотивація. У всіх людей однакова мотивація. Вони хочуть кращого майбутнього для себе, для своїх дітей. Вони хочуть жити краще. І люди мобілізують всі свої сили і починають діяти, працювати. Тобто ви хочете сказати, що дуже важливо людині мати ціль. Так, так. Сьогодні ціль, в нас мотивацію. Є ціль у всіх одна, ми хочемо жити краще. І тому от ми в стресі, хтось в депресії, але от таких спроб суїциду стало менше, так? На щастя, так, зараз. Чи з якими скаргами сьогодні приходять до вас пацієнти найчастіше? Зараз саме поступлення пацієнтів зараз збільшилося. Недавно я чергувала по лікарні, і навіть за час мого чергування люди просто приходять. Вони вже перестали боятися психіатрів. Вони приходять і звертаються: а допоможіть нам, а порадьте, а вислухайте нас. Я не хочу, щоб ви називали прізвище, звичайно, але з чим приходять? Перш за все, це невротичного кола скарги. Скарги на тривогу, неспокій, не можу заснути, погіршився апетит, не маю настрою ніякого. Це перш за все такі скарги. Тобто це наслідок от нашого сьогоднішнього? Мабуть, так. Наслідок тих подій, що люди дивляться телевізор, співпереживають. І це є наслідок, так. Але погодьтесь, Оксана Михайлівна, не можна жити зараз осторонь цього. Це перше, що я роблю, приходячи, працюючи на телебаченні, приходячи з роботи, я вмикаю телевізор. Так. Але як мені вберегтися від неспокою, від безсоння, від таких нервових взривів? Як? В першу чергу відволікати себе. Тобто робити перерви? Робити перерви, так. Наші люди зараз зранку до вечора переймаються тими подіями, але треба трошки робити перерви. Піти, вийти на свіже повітря, прогулятися, зустрітися з друзями. Знову ж таки, ми все одно будемо обговорювати одну тему, але разом. Але разом, так. Тобто не одна не бути людина. Наодинці, не бути на самоті. Пам'ятайте, ви не один. У вас є рідні, у вас є друзі, які вас завжди підтримують. От подивіться, зараз я взагалі думала, що це я так реагую. Тільки мова заходить за Небесну Сотню, я починаю плакати. Але я чую по телебаченню, що люди, які приходять на Майдан, кладуть квіти, ще вони також плачуть. Всі, хто говорить про Небесну. Тобто це реакція, однотипна реакція у людей, так? Так. І якщо ми, якесь коло зустрінемо, ми про це поговоримо, нам стане легше, так? Але це не є збій якийсь, да? Це просто реакція на те, що сталося в мирний час у нас, так? Так.
Кожна людина колись хоч один раз в житті, але плакала. І знає, що після того, як вона свої почуття вилила назовні плачем, їй стає легше на душі. Сльози – це є фізіологічна реакція організму. Під час плачу у організмі людини виділяються речовини, які позитивно впливають потім на стан і на внутрішній спокій, на внутрішню гармонію. Тобто це не є погане. Можна поплакати, варто поплакати. Це допомагає. Хочеться. Мені, наприклад, це дуже допомагає. А комусь не допомагає, хтось не може плакати, не хоче плакати. Це його вибиває з колії. Що це за реакція? Це також. Це негативна реакція, чи це ні. Також це захисна? Це захисна реакція. Тобто так. Цього не слід боятися, ні, так? Ні, цього не слід боятися. Як ми вже говорили, кожна людина індивідуальна. У кожної реакції проявляється зовсім по-іншому. Я вам наразі дякую. Нашим глядачам нагадую, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Ми сьогодні працюємо у прямому ефірі. 43-39-00 наш телефон. Будь ласка, телефонуйте нам. Мова сьогодні йде про психологічну допомогу населенню в екстремальних, стресових ситуаціях. Гостем нашої студії є лікар-психіатр Бело Оксана Михайлівна. На часі реклама, але спершу рубрика «Сучасна діагностика». Не перемикайте. Я вітаю глядачів, які приєдналися до нас цієї миті. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Тема сьогоднішньої зустрічі у нас надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива на сьогодення. Ми говоримо про психологічну допомогу населення в екстремальних і стресових ситуаціях. До нас у студію завітала лікар-психіатр Тернопільської обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні Бело Оксана Михайлівна. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до фахівця. Оксана Михайлівна, розкажіть, будь ласка, про принципи надання медико-психологічної допомоги. Як це? Що це і для чого? Перш за все, це є принцип добровільності. Так. Це людина має добровільно, самостійно захотіти, щоб їй допомогли. Потім це принцип є конфіденційності. Все, що ви скажете фахівцеві, воно залишиться в цій кімнаті, в кабінеті, де ви скажете, і не буде розказано нікому, ні родичам, ні рідним, так, ні взагалі іншим людям. Це є принцип конфіденційності. Також це є принцип, кращого. Вийти з депресії. Вийти з депресії, так. Тобто ми допомагаємо людям на добровільних засадах, ми працюємо згідно закону України про психіатричну допомогу, ми підвищуємо свою кваліфікацію на курсах, на різних конференціях, і це, знову ж таки, допомагає впевнено подивитись так. Завтра людині, так? Так. Завтрашній день. Так? Добре, ви сказали, що це перший принцип, це людина повинна сама вирішити, що їй потрібна ця допомога. Людина не може сама вирішити, що їй потрібна ця допомога, але людина, психічно нормальна людина, все, але вона не хоче йти до фахівця. Як бути? Спробувати поговорити спочатку, дійсно. Спокійно поговорити. Говорила з родичами, говорила з друзями, всякі, я не піду, але стрес її не залишає в депресію. Вона, що тоді? Якщо силою ж не повезеш, силою не повезеш, так. Якщо ви бачите, родичі бачать, що людина дійсно може становити небезпеку для себе, що є ризик суїциду, то потрібно все ж таки звернутися знову на консультацію. Перший родич повинен прийти і порадитися, так, запитатися. І якщо вже є, ми бачимо, що дійсно небезпека людина становить для себе чи для оточуючих, то тоді швидка допомога госпіталізовує пацієнтів. І правоохоронні органи, суд разом з фахівцями, з консультантами. Ми тоді на місці вже вирішуємо, чи потрібно такій людині лікування, чи ні. Добре. Немедикаментозні методи лікування психічних розладів. Чи такі бувають?
Так, звісно, крім лікарських засобів, в нашій психоневрологічній лікарні є безліч немедикаментозних методів. Це, в першу чергу, психотерапія, піскова терапія, ігротерапія для діток в дитячому відділі, музикотерапія, арт-терапія. В кожному відділі в нас працює труд-інструктор, який займається з пацієнтами дуже безліч різних методик. Хворі і вишивають, і малюють, і шиють, і навіть бібліотерапія, читають Біблію. Ось недавно в нашому відділі був випадок, як пацієнт перебував на лікуванні, і він вийшов з загострення, почав себе почувати краще, і у відділі він каже: «Я хочу вчити англійську мову». І ми йому пронесли словник, і він почав в нашому відділі вивчати англійську мову. Ще один пацієнт був в мене ось недавно, який любив вишивати. Старший чоловік, і він, перебуваючи в відділі, він вишивав. Дуже гарні картини, подушки. Так, пацієнти тобто таким займаються. Мати заняття, ціль, так, заняття, ціль. Що їй інтерес. Подобається. Інтерес до життя. Інтерес ви можете викликати, я так розумію, своїми фахівцями. Так? Так. Крім всіх цих методик, в нашій лікарні ще є водолікарня, різноманітні фізіотерапевтичні процедури. І басейн, і масаж. Дуже багато, дуже всього. Великий вибір. Так. Також наші пацієнти дуже люблять арт-терапію займатися, і дуже люблять пацієнти, значить, ходити на ароматерапію. Угу. У нас є кімната для ароматерапії, де працює фахівець з ними, і в залежності від стану, від скарг, підбираються ті олійки, ті аромамасла, які будуть підходити даному пацієнту. Просто санаторій, слухайте, це ж так. Добре, чи допомагають вам сьогодні волонтери? Так, звісно, допомагають волонтери. Перш за все, це є психологи і психіатри. Дуже багато наших фахівців їздили в Київ на Майдан для психологічної допомоги, для спілкування. Просто поспілкуватися, і людям вже стає краще. Також, знову ж таки, я нагадаю, що в нас в Тернополі є волонтерські такі збори, осередок, де кожного дня з 5 до 8 години у будинку профспілок фахівці можуть вас вислухати безкоштовно. Ви можете прийти, не боятися, зателефонувати. Я залишила в студії телефони, звернутися. І, звичайно, при бажанні, у нас постійно чергує в нашій лікарні психоневрологічний черговий лікар. Щодень, що вночі ви можете звернутися просто і підійти, і поговорити, як нам поступити, і розповісти про свій стан. Ви казали, що ваші фахівці їздили на Майдан, допомагали, були там з народом. А з Майдану були у вас пацієнти? Так, звісно, були поодинокі випадки, що пацієнти зверталися. Що об'єднує їх? Що об'єднує їх? Перш за все, це біль. Та душевна біль, яку вони пережили за цей період часу. На протязі 3 місяців вони стояли на Майдані, переживали, і навіть самий мужніший чоловік, йому важко це пережити. Це навіть фізично важко так. Витримати. Цей це холод. Зима. Це, по-перше, зима. Які були морози страшні, заметілі, вітри. Це фізично важко витримати. А потім яка нагрузка психологічна страшенна на цих людей. Вони стояли за всю Україну. Так. Ви справлялися з цим, допомагали? Дуже часто люди підійшли, поспілкувалися, і їм стало легше, і вони пішли. А бували поодинокі випадки, що пацієнти лягали до нас на лікування. В нас, крім закритих відділень, я працюю в чоловічому закритому, є ще відкриті відділення, денний стаціонар, де пацієнти добровільно приходять на обстеження, на лікування. І в даному стаціонарі вони перебувають, вони йдуть на ночівлю додому. І поверталися. І поверталися, так. Добре, як має сьогодні поводити себе суспільство? Перш за все, це зберігати спокій. Зберігати спокій і дружність, яка зараз появилася, дружність людей.
і бути спокійним. Якщо щось турбує людину, поговорити, порадитися з близькою людиною, звернутися до фахівця. Не бійтеся звертатися до фахівців. Вам допоможе і психолог, і психотерапевт, і в крайньому випадку, якщо вже є потреба, це психіатр. Не бійтеся, звертайтеся. Можете звертатися до нас в лікарню, можете звертатися у будинок профспілок, до психологів. Тобто разом. Не разом. Залишатися, не на, залишатися одинці. На одинці. Разом батька легше бути. Так? Разом. Бути ми разом. Ми це все здолаємо. Добре. Мені підказують, що був дзвінок і питала людина, що таке емпатія? Що це таке? Емпатія з грецького означає співпереживання. Це здатність людини співпереживати почуттям іншої людини. Знову ж, тобто це хороша така це річ, хороша так? річ, так. Вона дуже гарно збережена в маленьких діток, коли вони відчувають емоції мами, емоції тата, навіть коли ці емоції не озвучуються. І вона, звичайно, присутня кожній людині, тільки рівень емпатії у різних людей інший. В когось розкажіть, більше співпережиття, в когось менше співпережиття. Що означає більше? Це означає, що людина вже тобі набридає тим своїм? Ні, не те, що набридає, просто людина співпереживає і різним негативним симптомом, проявам, а також вміє радіти разом з тобою. Це ж також прояв емпатії. Звичайно. Вміти порадіти разом з близькою людиною. Це дуже, як на мене, це люди такі від Бога. Правда? Так. Добігає кінця наша зустріч. Маєте можливість звернутися до телеглядачів. Маєте можливість побажати те, що ви хочете. Маєте можливість порадити. Будь ласка, в цьому. Та як я лікар-психіатр, я в першу чергу хочу побажати всім телеглядачам це психічного здоров'я, душевної гармонії, рівноваги. І не бійтеся звертатися до фахівця, до психолога, до психотерапевта, до психіатра. Не бійтеся, ми вам допоможемо, вислухаємо і у всьому вам порадимо. Шановні телеглядачі, мені залишається подякувати нашій сьогоднішній гості Оксана Михайлівна. Ми дуже дякуємо, що ви прийшли. Сьогодні дуже потрібна була нам ця розмова. Сподіваюся, що вона допомогла усім нам і допоможе. Глядачам хочу сказати, що треба йти до фахівців. Сьогодні дуже важко. Треба йти до фахівців, треба радитись, треба питати, треба разом виходити з стану стресу, депресії, треба дивитися з надією у завтрашній день, так? Дякую вам, пані Тетяно, за те, що таку гарну тему важливо підняли. Дякую вам. Шановні телеглядачі, це була «Формула здоров'я». Я дякую вам за телефонні дзвінки, за увагу до вашої програми і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. We'll be right back.